Прогноз погоди на п'ятницю, 28 квітня. Схід сонця 5 години 38 хвилин. Захід о 20 годині рівно. Місяць у Близнюках, третя місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури мінус 0,1 в Миколаєві був зафіксований у 1947 році, а найвищий плюс 26,7 у 2000 році. А ось якою буде погода 28 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 28 квітня 2017 року у Миколаєві та області небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Вітер південно-східний від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищиться. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 764 міліметри тутного стовпчика. Вологість повітря залишиться низькою – 47%. В Миколаєві нічна температура плюс 6 градусів, а в день плюс 21 градус. На території області, в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 4 до 9 градусів з позначкою плюс. А в день температури стовпчик зупиниться на позначках від 11 до 22 градусів тепла. Це був прогноз погоди.